Картоплі з Сумщини до різдвяного столу. Таку страву куштуватимуть німецькі волонтери Мартін та його дружина. Благодійники допомогли купити солодощі та гаджети для дітей з Краснопільщини. У відповідь попросили прислати кілька картоплин – скуштувати справжньої української городини. Таку історію розповідає волонтерка Тетяна Крикун. Дружина Мартіна, говорить Тетяна, уроджена українка. Що маленьку українку вивезли до Німеччини дуже багато років тому. І вона вийшла заміж за корінного жителя Німеччини. А цей корінний житель Німеччини дуже допомагає нам наразі. І ось ми приїхали до Мезнівської громади і привезли допомогу. Вітати дітей, що живуть у прикордонних селах, дівчина приїхала разом із другом німецьких благодійників, також волонтером Пітером Шніцлером. Мартін, give me so much things. Мартін дав мені так багато речей для гуманітарної допомоги Україні. Він живе на півдні Німеччини і прислав мені поштою так багато пакунків. За останній місяць 8 пакунків. Закордонні благодійники придбали також планшет та іграшки для дітей з малозабезпеченої родини, що живе в Верхній Пожні. За словами Тетяни, у сім'ї місяць тому згорів будинок. Гаджетів, щоб приєднуватися до уроків онлайн, діти не мали. Ми привезли для цієї родини подарунки у вигляді павербенків, планшета для навчання, колоночки та кукла Лол, тому що там 5-річна дівчинка. Це все спонсор саме той Мартін, дружина якого сьогодні отримує подарунок з України у вигляді картоплі. Городина, кажуть місцеві жінки, цього року вродила. Мартіну та його дружині назбирали пакунок домашньої картоплі. Ось картошка вирощена на Сумщині, дуже смачна, передаємо вам в Німеччину. Смакуйте. Смакуйте. Все хорошо вродило. Все хорошо вродило. Хочемо, щоб скоріше війна закінчилася, щоб прийшов мир. В Німеччині ці легенди складають про українську картоплю, тому що вона реально відрізняється від всього. Вона реально нормально смажиться і не розварюється. Картопля з Сумщини буде сюрпризом для дружини Мартіна, говорить Пітер Шніцлер. Жінка поки нічого не знає про пакунок. Його дружина сказала, що українська картопля пахне рідною країною. Він попросив мене: «Пітер, будь ласка, привези мені української картоплі». Подарунки від німецьких волонтерів вже у дітей з прикордонного села, а картопля з Мезенівки за кілька днів поїде до Німеччини. Діана Крахматова, Євген Абрасімов, Андрій Крамченков та Вікторія Скоркіна. Суспільне новини. Сумщина.